Вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі тема. І сьогодні для вас у студії працюю я, Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. Сьогодні працюємо для вас у прямому ефірі, так що долучайтесь до нашої розмови, адже сьогодні ми говоримо про патріотизм в контексті нашого державотворення. Адже ми сьогодні зібрались в переддень свята, яке відбудеться завтра. Завтра в кожному місті України відбудеться церемонія підняття державного прапору України. Отже, прапор України зараз для всіх символ патріотизму. Який патріотизм сьогодні, яке його обличчя, поговоримо з депутатами обласної ради. Я рада всіх їх представити, знайомтесь. Отже, Сергій Петрович Іващук, голова фракції Аграрної партії України. Лілія Степанівна Брухнова, заступник голови фракції політичної партії «Об'єднання Самопоміч». Доброго дня. Так, Михайло Дмитрович Бойко, голова фракції політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Шутяк Андрій Васильович, член фракції політичної партії «За конкретні справи». Доброго дня. Юрій Валентинович Смаль, член фракції політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Доброго дня. І Яків Миколаївич Цуглевич, член фракції політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Доброго дня. Рада всіх вітати у нашій студії. Отже, панове, яке ж все ж таки обличчя патріотизму сьогодні? Хто почне? Ну, давайте почну я. Давайте, пані Лілія. Якщо говорити про патріотизм, то ми не можемо дивитися тільки з сьогоднішнього дня, тому що це є певна ментальна категорія, яка формувалася протягом багатьох років і навіть сторіч. Ми з вами можемо згадати і наших славних гетьманів, нашу Українську Народну Республіку, також де були патріоти нашої української держави. Вони хотіли бути незалежними, вони її любили, нашу вітчизну. Але формуючи патріотизм сьогодні, ми повинні не забувати, що це саме найкраще формування проходить в дітей з маличку, тому що в них ще немає остраху, ще немає того егоїзму, і вони готові допомогти. Тому, мені здається, от нашій державі 25 років, і ми повинні розуміти, що ті люди, ті діти, які народилися уже в нашій незалежній Україні, вони і є тими патріотами, а всі ми повинні просто допомагати і плекати це відчуття патріотизму. Угу. Але все ж таки, з історією цей патріотизм змінився, і останні події, які були в нашій державі, патріотизм нас виховувався не тільки гарними, але й кривавими подіями в історії. За 25 років це обличчя нашого патріотизму змінилось, бо зараз ми плекаємо в дітках, яких ростуть, цей теперішній патріотизм. А от яким він був на протязі цих 25 років? Як він змінився до сьогоднішнього дня? Ну, перш за все, патріотизм – це є певна ідеологічна база. І з кожним роком ми все одно стаємо більш свідомішими. У нас зростає наша сила духу, і ми говоримо про те, що ми не просто любимо Україну як нашу країну, в якій ми живемо, а ми любимо ту незалежну Україну, де ми творимо, працюємо, щоб вона була хороша, процвітаюча країна, щоб ми нею могли гордитися. Адже, розумієте, є поняття сліпого патріотизму, ми також не повинні його плекати. Тому що ми повинні ростити і самі бути досить свідомими, щоб людина розуміла, що вона патріот не тому, що вона народилася в цій країні і живе, і це її переконання, а тому, що вона робить все для того, щоб жити в цій країні і творити. Патріот на сьогодні, я вважаю, що кожен визначає це слово сам для себе окремо. Хтось, одягаючи маленькій дитинці вишиванку і формуючи образ справжнього українця. Хтось, навпаки, патріот в тому, що він проживає в країні нашій, чесно сплачує податки, не порушує закони. Це також є відчуття патріотизму. Його потрібно плекати, вирощувати і кожен раз говорити про те, що це насправді ті люди, які гідні називатися українцями і є патріотами нашої країни. Ну, звичайно. Як ви вірно замітили, ми перебуваємо на переддень свята Дня Незалежності нашої держави. І спостерігаючи, от ми вже люди більш старшого віку, спостерігаючи ті
речі, які відбувалися за цих 25 років, ми багато чого бачили і багато з чого маємо зробити висновки. Ну, стосовно патріотизму, він доведений тими подіями, які відбулися в 13-14 році. Тобто, наша нація, українська держава, народ української держави, він собі, сам по собі досить патріотичний і переконаний в цьому, бо коли піднялися люди на захист держави, тобто коли держава не могла надати певних важелів війську і так далі, забезпечення, то піднялися люди всі від малого до найбільшого і старшого, і це зробили. Але разом з тим хотілося зауважити наступне, що ми як держава Україна маємо всі формальні ознаки держави, тобто гімн, конституцію, уряд, Верховну Раду, але наповнення нашої держави, на жаль, от на протязі цих 25 років, воно стає все, стосовно громадян України, стає все менше і менше. Тобто люди зубожіють. Не треба забувати, що ми вийшли в 91-му році другою по економіці взагалі серед країн тодішнього Радянського Союзу, республік. І, на жаль, ми все це розгубили за протягом. Чому так відбувається? Чому пересічні громадяни, коли треба захищати державу, вони підіймаються як один, але держава натомість до них не обертається обличчям. Це стосується багатьох аспектів, і ми не будемо зараз, в принципі, сьогодні пересвяткова передача, але насправді так воно є і не сьогодні. Андрій Васильович? Ну, я хочу сказати, знаєте, якщо говорити вже відносно, торкаючись на нашу незалежність, то починаючи з 91-го року, я хочу сказати, що це взагалі спланована була акція Російської Федерації, зокрема по відношенню до України. Дійсно, ми були економічно другою державою. Всі прекрасно розуміли, що і в тому числі в першу чергу Російська Федерація, яка не хотіла нас відпускати, вони прекрасно розуміли, що на той час у нас була боєздатна армія, у нас була ядерна зброя. У нас був високий потенціал інтелектуальний, і, звичайно, була, так я би сказав, така незалежність була нам віддана така, знаєте, легка. І тому, в принципі, для того, щоб хочуть українці розвивати патріотизм, хочуть українці там свою там державну мову, хай вони поки розвивають, а ми тихенько будемо свою робити справу. І от на протязі 25 років, от до чого ми дійшли сьогодні, це якраз діяльність країни, яка чітко спланувала свій план по відношенню до України. Перше, що вони зробили, це знищили ядерну зброю, познущалися над нашою економікою і, саме головне, знищили армію. І знищили її на протязі усіх цих років. Тому, звичайно, патріотизм в цьому аспекті, я би хотів сказати, що зіграв дуже важливу роль. Тому що і 2004 рік, і 2013-2014 рік чітко показав, що українці – це нація, і українці – це народ, який ніколи не опустить руки. І народ в даній ситуації, коли держава дійсно вже не змогла нічого зробити, то народ повстав, народ допоміг. І отут, знаєте, згадую одну бабусю, яка везла хлопцям туди на передову, бус їхав віз допомогу. І вона, і вже нема куди взяти, забити бус. А вона каже: ні, ви в мене таки візьмете оцю картоплю і довезете туди, куди потрібно, туди хлопцям наперед. Тому я хочу сказати, що отут, мабуть, і вийшов прорахунок Росії щодо патріотизму України. Українці – патріотичний народ, і українці, як нація, за свою землю завжди буде стояти. І ми взагалі, я думаю, що це все закінчиться, і ми переможемо. Дякую. Ну, українці, так, ми любимо свободу, у нас це в крові, ми завжди групувались, скільки віків і український народ хотіли знищити, але не знищили. Не свобода, а воля, закладена генетично нам, українцям. Так. Але все ж таки, коли стались події, які визвали просто бурю цього патріотизму у людях, це був саме громадянський вияв, саме тих людей, які вийшли. Чи є зараз, от, дивлячись на саму політику держави, чи є цей стержень національний, патріотичний, який виховується? Адже, ну,
в кожного, як от сьогодні пані Лілія зазначила, патріот це кожен розуміє по-своєму, так само, як і патріотизм, і для кожного символи нашої держави, вони також розцінюються по-своєму. Хтось це показує одягом, хтось наклейками на машині, а хтось просто сплачує податки і розвивається, і показує Україну на міжнародному рівні. Тобто для всіх це інше. От який цей стержень патріотизму, націоналізму в Україні зараз? Не люди, в людини він кожний. От як влада турбується за те, щоб він був? Який він? Ну, давайте ми трошечки розмежуємо поняття. Те, що говорив мій колега, він говорив про політичну окупацію, яку робить наш північний сусід. Це насправді формує в нас патріотизм і закладає ті цеглинки, той фундамент, той ідеологічної платформи. Це перше. По-друге, якщо ми говоримо про символи нашої держави, безумовно, що вони не є формальними. Герб, наш прапор, гімн – це є нашими основними символами державності. А от згадуючи історію нашої вже незалежної країни, то вона насправді почалася в 1991 році. Адже ми хочемо чи не хочемо, жодного разу на протязі багатьох віків Україна як держава не була незалежною. І от оці 25 років ми з вами формуємо свій образ, образ незалежного українця, тої людини, яка може гордитися своїм статусом. Незалежність – це насправді досить складна річ. І ми не можемо її характеризувати одним словом. Ну, можна сказати, що незалежність – це є сила духу. От тут у нас він нескорений на протязі багатьох віків. Якщо говорити про незалежність, то вона є в багатьох сферах нашого життя і багатьома категоріями вимірюється. Це і політична, це і фінансова, але найбільша духовна наша незалежність, яку ми з вами плекаємо. Тому що якщо ми будемо сильні духом, то нам нічого не буде страшно, і ми скоримо любі перешкоди. Ось. А якщо говорити про події 2013-2014 років, це був протест українців проти влади, яка на той момент керувала. І мені здається, що ці роки, які були 2013-2014 роки, це навпаки, ми їм повинні зараз завдячувати, звичайно, ми заплатили дуже і платимо дорогу ціну людське життя, але вона насправді в Україні заклала оці фундаменти української держави, отой хребет наш, про який ви зараз говорите, про демократичний хребет нас як держави Україна. Скажіть, Михайло Дмитрович, яка ваша думка? Ну, перш за все, я хотів би звернутися до жителів Хмельниччини і привітати, щиро привітати з нагоди цього свята, яке наближається. Ну, і перш за все, 25-та річниця, мабуть, це той підсумок, який можна вже підвести, оскільки 25 років достатньо для того, щоб сформувалося і виросло покоління ціле. Отже, яке у нас сьогодні виросло покоління? Ми, безумовно, можемо зробити висновок, і цей висновок буде позитивним, судячи із тих подій, які дійсно мали місце і мають місце на сьогоднішній день, починаючи з 13-го року. Тобто Революція Гідності і, на жаль, військові події на Сході теперішні, вони свідчать про те, що патріотизм у нашій державі на належному рівні, і не просто на належному рівні, а цих 25 років, вони були такими, які дозволили сформуватись фактично нації нам, нашій. Ми можемо констатувати те, що фактично у нас на сьогоднішній день сформоване громадянське суспільство, оскільки коли держава, коли нависла над державою загроза національного масштабу небезпеки, то в першу чергу на захист цього, на захист цієї держави став не хто інший, а народ. Став народ, який формувався, світогляд його, який формувався, починаючи з 91-го року, і ось підсумок 25 років. Тому, якщо обговорювати ці події, абсолютно не піддається сумніву в те, що ми, нація, є сформована, і кістяк цієї нації у нас є. Він показує, він сьогодні демонструє, що нашу
волю дійсно не здолати і нашу незалежність, ми будь-якою ціною, але відстоїмо. Інша справа, що, на жаль, підсумовуючи все це за 25 років, ми змушені констатувати і той факт, що поряд із формуванням громадянського суспільства, на жаль, сформувалася або не вдалося нам ще подолати оцю корумповану владу, яка перейшла до нас у спадок, будемо казати, від радянської системи. І на сьогоднішній день ми ще терпимо ті наслідки від тих залишків її. Я щиро сподіваюся, що довго їй ще не залишилось жити отим залишкам, які, на жаль, не дають нам до кінця заявити про себе як дійсно потужну, могутню державу. Залишки саме отої корумпованої системи, яка сталася нам в спадок і яка, на жаль, ще тримається, міцно тримається нашого організму. Я вірю, що зміни будуть і незабаром. Громадянське суспільство переможе, патріотизм, любов до свого народу, до своєї батьківщини неодмінно переможе. Хоча, звісно, що не потрібно складати руки, не потрібно вішати носа. Ми повинні бути все озброєні, ми повинні бути готовим до цього. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож телефонуйте, будемо раді вашим дзвінкам, долучайтесь до розмови, номер студії незмінний 61 90 60. А я хотіла би надати слово Сергію Петровичу, хотілося б, щоб всі висловили, щоб ми могли розвивати тему далі. Ну, передусім, в моєму розумінні патріотизм – це не те, що ти говориш, скільки раз ти говориш, а те, що ти робиш. Неважливо, в якій галузі життя, чи це в спорті, чи це в музиці, чи це в культурі, але для того, а чи це в виробництві, але ти маєш щиро щось робити для своєї там, країни, для своєї області, села, міста. Хай щось невеличке, але воно щиро і сердечно. І якщо кожен буде так от, не тільки гаслами, але й справами, от Вірняєв, так, наш гімнаст. От дивіться, патріот, звичайно, патріот. Коли показували, на яких він брусьях тренувався, то хотілося плакати, бо вони на скотчем замотані, він падав. Але він Україну прославив в надзвичайно важливий час, коли для України це потрібно, завоювавши золоту і срібну медаль. Сам з Донецької області, патріот. Він не поїхав в Азербайджан, там, бо там гонорар за золоту медаль 300 тисяч доларів, а в нас значно менше. А він залишився тут, він прославляє свою країну. І є таких багато сьогодні випадків, де от проявляється справжній патріотизм. Сьогодні наші бійці, ті, які пішли захищати Україну, вони скромно захищають ціною власного життя країну, стримують агресію. Патріоти, патріоти. Був наш земляк Георгій Кирпа. Він, можливо, не так гарно говорив, але подивіться, патріот, скільки він побудував, скільки він зробив. Він ну, показав, що Україна може бути інша, економічно, патріотична Україна, розвинута. От, тому сьогодні хотілося, щоб ми знайшли от, для українців спільні теми, і кожен намагався щоденно, хоч капочку, але внести свою лепту на тому рівні, якому він може, в розвиток країни і бути справжнім патріотом не на словом, а на ділі. Дякую. Яків Миколаївич? Да, ну я вітаю всіх наступаючим нашим святами, Днем Прапора та Дня Незалежності. Щодо патріотизму, то я вважаю, що з кров'ю, з молоком матері передається і вже патріоти українці повинні виростати. І теплом серця батька. Ви знаєте, я підтримую вас, що кожен на своєму місці повинен розвивати патріотизм. В цьому маленькому селі щось зробити в місті, у нас в області і також в державі. На протязі багатьох століть ми маємо великі приклади наших вчених, наших полководців, гетьманів, які дійсно виборували свободу і незалежність нашої України. І сьогодні ми дійсно маємо молоду державу 25 років, але це покоління, яке вже виросло за сучасних умов, і молодь, яка сьогодні, вона зовсім буде по-другому працювати і мислити. Вони незалежні. Вони не виховувалися на комуністичних ідеях, в піонерських лагерях, комсомольцями не були. І сьогодні молодь зовсім по-другому. І ви знаєте, коли сталася біда, коли агресія Російської Федерації, вторгнення в Україну, анексія Криму, наша молодь перша пішла захищати свою батьківщину, і дійсно такі патріотичні вчинки ми бачимо кожен день в день по засобах масової інформації,
Люди просто йшли, записувалися і йшли відвоювати свої території. І до сьогодні захищають на передові рубежі нашої вітчизни, захищаючи нас всіх. Тому вважаю, що ми як нація вже сформовані, українська нація, але за цих 25 років держава приділяла увагу, але повністю не було так, що ми українці. Ви знаєте, коли приїжджаєш в Польщу, і він каже, я є поляк. Ми повинні так зробити, що ми повинні гордитися, я є українець, і так буде. Я вірю в це, що ми будемо разом з європейською спільнотою, демократичною країною, багатою країною. Ми маємо гарну землю. Господь дав так, що маємо і гарних, талановитих людей, роботящих людей. Я впевнений, що через 25 років ми будемо провідною європейською країною. Так, але цікаво, що ж зараз на рівні влади має відбутись для того, щоб підтримати зараз цей патріотизм? Адже з фронту бійці вертаються додому. І майже всім, в принципі, зараз тяжко. Зараз дуже багато людей, молодих, які б могли розвивати країну, виїжджають за кордон працювати. Чи не вважаєте, що це є занепад якийсь? Ну, я вам скажу, ви знаєте, досить зараз актуальне питання. І це от якраз каже про те, що я в першій частині казав, що люди у нас надзвичайно розумні і талановиті. Це не головніше багатство, навіть не земля, а наші люди. Працювати, бо коли їх ставлять нормальні умови будь-де за кордоном, це доводить вже історичний досвід, все, вони проявляють їхні найкращі якості. І там вони себе реалізують. І дійсно є така проблематика. Ви знаєте, після 13-14 року, в силу тих подій, що там я очолював деякі і на Майдані, тут все, і щиро підходили, казали, все, почалися зміни. Ми готові зараз виводити свій бізнес в чисту, сплачувати податки і так далі, і так далі. Коли відбулося обрання там президента і так далі, всі ще сподівалися, що дійсно буде якось держава, буде підтримувати те, що, в принципі, в нас закладено, я погоджуюся, патріотизм. Але, на жаль, цього не відбулося. І зараз, дійсно, великий відтік людей, особливо молоді, за кордон. Стосовно патріотизму в тому, як влада ставиться, ви знаєте, дещо воно перейшло формалізацію. Тобто, от я ношу вишивану сорочку там на протязі багатьох років, десятиліть навіть, знаєте. І вважаю, що це дійсно от, щиро від серця, бо це, якби, нас ідентифікує як українці, зокрема. Але коли бачиш, коли формально там раз на рік чи раз на два роки виходять вишивані сорочки для телеефіру певного, і потім це все. От наша політика от мені нагадує цю вишивану сорочку, коли влада її одягає. Бо в нас, в Хмельницькому, я безпосередні учасники, багато хто тут безпосередніх учасників. У нас перед 13-м роком так само георгіївськими стрічками дуже багато машин їздили. Дуже. І вони ніде не поділися. І зараз вони можуть казати, і перебувають на певних посадах ті люди перебувають в суспільному середовищі, але вони ніде не поділися. І ці люди якби пристосовуються до того прояву патріотизму, який є зараз в державі, але вони не є справжніми патріотами. І нам треба бути дуже обережним з цими речами. І особливо владі. Коли воно в формальну площину все переводиться, люди по-іншому дивляться на багато речей, в тому числі на ставлення до себе як до громадян України всередині патріотизму. А що ж робити, якщо народ показує патріотизм владі і вона бере приклад? Звичайно, тут нема нічого нового. Є два шляхи – демократичний і революційний. Тобто, якщо так і далі буде продовжитися, я не хочу фарби там згущувати, але політична система може не справитися з тими суспільними процесами, які відбуваються в середовищі, власне, суспільному. І суспільне середовище може дати адекватну відповідь чи неадекватну. Це вже як буде залежати від тих речей, які будуть відбуватися. Осінь не за горами, і ми всі побачимо, як буде розвиватися, який розвиток подій. Бо оскільки дійсно люди то піднялися, захищають, кладуть краще, віддають життя за незалежність держави. А в нас тут, в тилу, відбуваються речі не зовсім зрозумілі. І повертаючись в Київ,
друг Сергій казав. А вони дивляться навколо, і що тут робиться? Каже, ми там кров проливали. От я щойно приїхав з городка, там відкривали пам'ятник Небесній Сотні. Ну, і... так. Багато людей, які організовували антимайдан, і вийшли сьогодні на мітинг там, з керівництва району. І, ну, от як оце зрозуміти? Всі ж бачать це. Дякую. Ну, я хочу сказати, ви знаєте, і оце, що відбувається відносно патріотизму, мабуть, оце часта зміна векторності в нашій країні. Як приходить одна влада проросійська, йшли в, значить, напрямок був здійснений на Росію, тепер говорять про Європейський Союз, всі давайте будемо в Європейський Союз, значить, туди проситися. Моя думка така, я думаю, що ми як нація, яка вже відбулася, українці, ми маємо зробити так, побудувати Європу тут, на місці, і в нас для цього все є. У нас є, як казав, розумні люди працюють, у нас є фабрики, заводи, у нас все є. Нам тільки треба зробити так, щоб побудувати цю Європу в себе в Україні, тут безпосередньо. І не треба нам і так зробити, щоб нас, щоб ми туди не просилися. Та нема різниці, Європейський Союз чи будь-куди інший якийсь інший союз. А зробити все так для того, щоб нас запросили, а ми ще подумали, чи нам туди йти. От тоді ми будемо, з нами будуть рахуватися, тому що сильними рахуються. А так, якщо знаєте, нас сьогодні дергають за нитки, давайте, да, там краще життя, там рівень життя кращий, там, але там і менталітет інший. Тому я думаю, що ми повинні зробити все для того, отак, як сьогодні говорили, консолідуватися навколо одного. Тут мій колега говорив, коли кажуть, що поляк єдин, то вони говорять, це в них є ліві, праві і центристи, але коли стоїться питання національних інтересів, вони всі говорять поляк єдин. І я також хочу, щоб так відбулося і в нас, що якщо стоїть питання національних інтересів, то ми повинні також говорити, що українці є єдиними у цьому вирішенні питання. Дякую. А як цього досягти? Я думаю, що влада, як ви говорите, да, повинна розробити. Звичайно, має бути ідеологічний напрямок. Я знаю, що створене міністерство, яке сьогодні мало би пропагандою і цим займатися чітко, по зрозумілому для людей плану. От, наприклад, сьогодні, я вам скажу, що в нас, я безпосередньо буду говорити за Ярмолинецький район, от сьогодні ми вшанували пам'ять загиблих, які в нас на сьогоднішній день є 6, але ще зараз один загинув. 20-річний хлопець Соколівки, Хоптяр Сергій. І я просто хочу сказати, що от ми запросили салютну групу, взяли з владою і поїхали по кожній могилі, встановили флагшток, піднімали державний прапор під гімн, салютна група і обов'язковим залученням дітей зі школи. Оце, я рахую, якраз і є патріотизм, вони повинні бачити, що завдяки тому, що вони сьогодні навчаються, вони в нас на території мирні, я скажу, да, навчаються, граються, проживаються завдяки тому, що такі хлопці і жінки, які пішли захищати державний суверенітет і нашу територіальну цілісність, загинули. Оце наші герої, це наші герої цієї російсько-української війни. І от з цього починається, от з цього ми маємо формувати свідомість у цих маленьких дітей, щоб вони знали, що це є українець, що це загинули за нашу українську землю, і що вони мають наслідувати так. І коли, не дай Бог, станеться ще щось подібне, вони також мають унаслідувати такий приклад і захищати свою рідну землю. От чудово. От я от слухаю Андрія, і чудово. От виховання – це дуже добре. І консолідація – це дуже, це суперово, от про те, що ви казали. Але як разом з тим пояснити події 31 серпня минулого року, коли проголосували за особливий статус Донбасу і зміни до Конституції? І ви розумієте, про що я кажу? І лідер вашої партії так само голосував за ці речі. Як пояснити тим воякам, які от люди загинули, хлопчики ці поприходили, і зараз могили їх тут стоять? А як пояснити то, щоб зміни ці в законодавстві не передбачали перед собою амністію бойовикам і так далі? От і навколо чого об'єднутись? Об'єднутись може, але це буде, має бути стрижень навколо. А коли ми заради того, щоб політичної доцільності починаємо, чи кон'юнктури політичної, починаємо змінювати Конституцію на угоду комусь,
то це вже, вибачте, не патріотизм, це вже зрада державних інтересів. Давайте називати речі своїми іменами. Бо складно в одному змішати зараз і те, що ви сказали, що салютна група, і одночасно голосування за особливий статус Донбасу і зміни до Конституції. От така от у нас сьогоднішня ситуація. Знаєте, я з вами не погоджусь і в тому питанні, коли ви говорите, що коли люди вийшли там, які були там і в іншій владі, і тобто ви хочете сказати, що людина не повинна мінятися і в свідомості своєї, і так далі. Тобто вони не мають виходити, якщо ми виховуємо патріотизм, і людина розумна та, яка змінює думку. Чудово. Я це визнав. Але одночасно, коли... Дозвольте, пані. І коли ми говоримо про те, що ви хочете сказати, що це не громадянин України, я просто хотів сказати, що Україна для українця має бути в серці. І це саме основне. Михайло Дмитрович, прошу надати вам слово. Значить, що ми маємо зробити, так, пролунало питання, і хто що має зробити? Ну, мені хотілося насамперед звернути знову ж таки увагу на те, що я сказав. У нас сформоване на сьогоднішній день громадянське суспільство. На жаль, в нас на сьогоднішній день залишається проблема влади. Ми не можемо сьогодні вибрати ту владу, яка має виправдати наші сподівання, яка має нас повести і сформувати ту необхідну ідеологію, і сформувати економічні курси і інше. Всі необхідні оті елементи, які забезпечать нормальне функціонування держави. Ми не можемо із тих причин, що я сказав. Тому вихід, я не хотів би, слухаючи пана Юрія, я не хотів би знову ж таки зупинятись на тому, що єдиним виходом із ситуації в нас мають бути революційні події. Ні, на жаль, нам, мені здається, досить цих революцій. Революція 2004, 2005 і 2013, 2014 показала те, що в нас достатньо і поштовху, і потенціалу, і сил виштовхнути і показати негаразди. Але в нас недостатньо свідомості і чогось іншого, що заставило би нас зробити правильний вибір. Правильний вибір, який би забезпечив нам формування тої держави, вибрати того чиновника, який дійсно став би на службі у нації. І підходячи до чергових осінніх подій, я більше чим впевнений, що політична ситуація зараз в нас складається так, що ми не обманемо позачергових виборів, але не потрібно їх боятися і не потрібно їх обминати, тому що це єдиний і правильний вибір у демократичній державі – змінити владу, яка на сьогоднішній день не виправдовує довіри виборців. А те, що на сьогоднішній день назріли усі необхідні умови для того, щоб цю владу просто змести, але в демократичний спосіб. В демократичний спосіб – це значить вийти на вибори і правильно проголосувати, зробити правильний вибір. І дати можливість отому сформованому новому поколінню патріотів, які продемонстрували себе вже, прийти до влади. Тому що їм, оцим людям, які сформувалися за цих 25 років, які мають нові погляди, які мають нові підходи, які мають нові бачення, їх просто не допускають до влади. Не допускають через те, що засіли ті, за яких на сьогоднішній день держава залишається одною з найкорумпованіших в світі, одною з найкорумпованіших. Це просто жах, щоб сьогодні констатувати той факт, коли гинуть патріоти на сході країни і водночас Мородей процвітає. А як вирішити це? Я сказав, як. Вибори. Ви знаєте, я би хотіла дещо вклинутися в дискусію моїх колег і налаштувати і всіх присутніх в студії, і наших слухачів на те, що осінь у нас буде золота, мирна і спокійна. Без виборів, без якихось протестів. Тому нам не потрібно закликати людей до цього. Ми всі повинні з вами працювати, кожний на своєму місці. І коли ми говоримо про те, що якась влада, я від вас чую, я не можу зрозуміти, про яку ви владу всі говорите. Адже ми з вами є представниками представницького органу регіонального значення обласної ради. Наша з вами робота покликана на те, щоб відображати інтереси наших виборців в області. У нас є достатньо на сьогодні важелів впливу, але ми їх повинні хотіти застосувати, це перш за все, і виконувати відповідним чином.
Тому влада – це не хтось в Києві, кого ми з вами особисто або з політичних уподобань недолюблюємо. Влада сьогодні в моєму розумінні – це кожен з нас, який працює на своєму місці, і який повинен добросовісно виконувати роботу. Якщо на сьогодні говорити, ми маємо Хмельниччину аграрною областю. І ми повинні розуміти, що на сьогодні наші колеги-аграрії – це для них золотий час, і повинно бути все налаштовано для того, щоб їм допомогти. Розумієте, якщо я, наприклад, працюю лікарем-психіатром, моя робота повсякденна – це допомагати людям. Це допомагати тим же самим воїнам АТО і всім тим, хто потребує моєї допомоги. І для цього не потрібно, щоб хтось мені вказував про те, що робіть свою роботу добре. Я повинна знати, що я її маю виконувати добре і не інакше. Якщо говорити про, наприклад, Верховну Раду України, то, шановні панове, ми всі представлені, наші політичні сили, в даному законотворчому органі. І ми повинні бути налаштовані на те, спілкуючись з нашими колегами, народними депутатами, на те, щоб створювати ті закони, які в подальшому могли би виконуватися. У нас з вами 28 червня 2016 року було 20 років Конституції. Прекрасна Конституція, написана в кращих традиціях європейських демократичних таких переконань і уподобань. Але ми повинні з вами кожен дотримуватися Конституції, ми повинні дотримуватися кожного закону, який на сьогодні прийнятий в нашій країні, і зобов'язувати тих, що біля нас, його виконувати. Тому я би трошечки змінила ваші акценти на те, що ми маємо робити. Розумієте? Якщо, наприклад, йде прийняття бюджету, а в нас з вами не за горами зміни до бюджету, то ми повинні не з популістськими гаслами уже виступати в самій сесійній залі, а працювати в комісіях на те, що які повинні бути зміни до бюджету. Розумієте, це наша з вами робота, тому ми з вами є представниками влади. Я ще б хотіла почути з тої сторони. Да, зараз прошу, Сергій Петрович, я тоді продовжити. Ну і ще ми маємо бути гідні своєї країни і мати гідність. Ну от сьогодні відбулася така дуже для мене дуже велика біль і боляча ситуація, коли ми взяли іноземців, позапрошували працювати в нас країну. От Яків Миколаїв сказав, що патріотизм він же прививається з молоком матері. От багато наших грузинських колег з молоком матері прививали грузинський патріотизм. Тут бах, за один день вже вони стали українські патріоти. Приїхала пані Яресько, вона, вибачте на слові, казали, багато депутатів говорять, що вона навіть відправляє на три букви на англійській мові. Вона української мови не любить і не признає. Ну, познущалася над економікою, над фінансами країни, пішла. Зараз приїхав міністр Данилюк теж. От я, дружина, дивилася, я оком глянув Катю Осадчу, приїхав до дружини з Англії, син приїхав, і вона питає сина, а ви де хочете жити на всю країну? Безумовно, в Лондоні, хочу жити в Англії. Оце ж тоді де ж патріотизм? За що буде думати цей міністр фінансів? За те, щоб ще більше вкрасти, ви поїхати назад в Англію до своєї сім'ї і так далі. Чого ми сьогодні можемо брати польського, я не проти, скажімо, там іноземців, але чому ми можемо брати польського сьогодні керівника на Укрзалізницю, який взагалі рок-музикант там, і ми йому можемо мільйони платити, а ми наших маємо тисячі, десятки тисяч прекрасних, талановитих людей, патріотів, і ми їх не допускаємо до влади. Те ж саме Ролінс, Укргазвидобування, Укрнафта. Тобто тут теж в нас не все в порядку. Ми маємо чітко розуміти, що коли, скажімо, наша грузинська колега говорить, вже українська, безумовно, громадянка, я хочу, щоб було хорошо для моєї країни, то ти не знаєш, для якої країни вона хоче, щоб було. То де тут патріотизм? Ми повинні бути гідні і розуміти, що навіть той маленький Ліхтенштейн, то він владу формує з Ліхтенштейну, він не запрошує на роботу інших. А сьогодні є такі, сьогодні українець Віталій Новіков очолює Кока-Кола Італію. Та це супер менеджер.
менеджера, якщо Кока-Кола довірила йому там, то якби він очолив сьогодні Хмельницьк обленерго, можливо, чи там якісь інші, чи взагалі, то не треба було б його продавати. А то ми сьогодні все хочемо продати. І в тому заключається наш патріотизм. Причому ще наш голова фонду майна навіть розказує, по якій ціні будуть продавати, щоб лише не переплатили. До такого ж не повинно бути. Повинно бути патріотизм, що є стратегічні галузі, вони працюють на благо народу. Це незалежність держави. Як до цього і патріотизму дійти? Формування. І якщо краще, ну, як-небудь його зробити, то поки його не робити. Формуйте, як там розказують, якщо немає, не допускають своїх до влади, тих, які можуть впливати на формування оцієї стратегічних якихось цілей, ідеології, економічного бачення, їх то просто не допускають. І що ж ми будемо тут працювати? Пані Лілю, дозвольте з вами не погодитися, але це ми забалакуємо ту тему, коли гнати от треба таких Данилюків і інших, і через вибори, звісно, не треба нам революції, але через вибори, щоб відкрити можливість того новим пане людям. Я хотів би вас, я хотів би додати. Ви знаєте, я не закликаю до революції. Вона може відбутися поза нами. От в чому питання. І це вже буде зовсім інший процес відбуватися в державі. І погоджуюсь з паном Михайловим. Ви розумієте, що вибори, дійсно, демократичні вибори. Чи були в нас напротязі всіх років, за виключенням перших виборів президента і так далі, тоді ще більш-менш так відбувалися демократичні. А після того були в нас демократичні вибори? А в нас їх не було. В нас формувалася суспільна, вона спотворена. Тобто, про що казав пан Михайло? В нас представництво у вищих законодавчих органах влади, воно спотворено. Тобто воно і не відповідає сподіванню суспільства і не дає можливості тим низовим ланкам, які є, громадянського суспільства, прийти нагору. Зміна виборчого законодавства, в першу чергу, виборчий кодекс, раз і назавжди, про що казали. І все. І тоді ми будемо гратися рівноцінно на політичному полі. А так, коли купляють за гречку, за плитку, за вікна, за дах, за поїздки. Останні вибори показали. Я вибори вас дуже попрошу. Буковелі і так далі. Ну це ж не відображає справжнього політичного. Я би хотіла задати трошки інший ракурс нашій розмові. От ми зараз говоримо про вибори. Ви таки перейшли на свій владний рівень. А все ж таки хотілося б, щоб наша розмова, наша держава і наша влада була орієнтована все ж таки на українців. Адже окрім того, що прокотилась хвиля патріотизму за останніх декілька років, ще й прокотилась хвиля болю. І те, що ми зараз своїх героїв проводжаємо, і вони є гарним прикладом, це добре, але це біль. І зараз влада має мотивувати далі народ, щоб цей патріотизм не згас. Можливо, я зараз, вибачте, висловлю свою думку. Як ви зараз думаєте, яка влада має бути, щоб на наступні декілька років не виховувати тільки молодь, а підняти той дух, який все ж таки потрібно підняти, оскільки народ вже показав своє прагнення, він розповів всім, що він хоче, він оголосив протест, і зараз має бути крок від влади. Як ви з цим погоджуєтесь, ні? Нас буквально пару хвилин лишилось, хотілося б, щоб звичайно. Всі висловили. Звичайно, перший найрішучий крок – це зміна моделі у нас в країні. Тобто в нас на сьогодні кланова олігархічна модель побудови держави. Великі корпорації, великі олігархи, вони диктують все на низ. Якби зараз поділилися, я не знаю, там почали ставитись до суспільства відповідно тих, кого захищають зараз хлопці на нульовки, то було б зовсім по-іншому. Коли він приїжджав, він знає, що тут у нього і сім'я забезпечена, все. А не так, як ми зараз поранили, він там на нульовці його поранили, а ми всім миром збираємо йому на протез чи на лікування. Ну це ж в корені неправильно. Вони мають відчувати, коли вони будуть відчувати, ті, хто йдуть воювати зі зброєю в руках, що він в будь-якому випадку він тут буде забезпечений, і сім'я, і країна розвивається в вірному напрямку. А так... Найкраща ідеологічна платформа побудована в Сполучених Штатах Америки, де воїн, який йде воювати, не завжди за свою землю, він розуміє, що якщо з ним станеться якесь фізичне увіччя, то його сім'я буде мати певні матеріальні статки. Ми з вами не маємо ще того розвитку, де ми можемо людям робити це фінансове забезпечення тих чи інших увіч, які вони отримали зараз, будучи в зоні проведення антитерористичної операції. Але ми повинні до цього йти.
щоб людина не тільки на певних моральних принципах ішла воювати і захищати нашу вітчизну, а і знала, що вона буде фінансово незалежна, або ж її родина буде певні мати ці статки. Але це повинні міняти. Ви розумієте, ми з вами говоримо трошки про різні речі. Є законодавча, є законотворча функція парламенту, а є виконавча, це є уряд. І тому в більшості, я бачу моїх колег, у них є певні недоліки до роботи уряду, яка є виконавча функція, а не законотворча парламенту. Ну, уряд формує парламент і президент. Як законодавча, так і виконавча вертикаль, вона наскрізь корумпована. Дивіться, ми сьогодні не можемо забезпечити отих самих матеріальних статків для родини загиблого, але разом з тим ми дозволяємо собі тому самому чиновнику сьогодні заробляти на поставках на фронт сумасшедші гроші. Де наша стіна? Немає стіни, яка мала нас відгородити від агресора російського. Мільйони пішли, мільярди навіть, матеріаль, а відповідальності на кого немає. Отже, перше, що якщо ми не дочекаємося того, що чиновників перестануть арештувати, а почнуть сажати за ті самі корупційні діяння, і публічно при тому, от лише тоді ми будемо сподіватися на те, що перестануть, будуть боятися красти, і в кінці кінців ми тоді знайдемо матеріальний ресурс для того, щоб забезпечити як сім'ю того самого патріота, і забезпечимо і ті самі протези, і все, а не будемо збирати з миру по нитці. Багато думок назбігається, розумієте, але поки ми не зламаємо саму систему побудови держави, кланова, олігархічна. До того часу, поки олігархи будуть при владі, вони будуть формувати все, і уряд, і парламент. Тому що зміна самої по суті держави нашої, вона має відбутися, тому що, говорячи про те, що ми сьогодні представляємо обласну раду, і вибачте мене, впливати на процеси як такі, ми можемо собі знайти роботу, ми можемо собі знайти заняття для того, щоб належним чином відстоювати інтереси наших виборців. Але давайте дивитися в корінь проблеми. А хіба на сьогоднішній день наділена обласна рада повноваженням впливати на економічні процеси в області? Ні. А хіба сьогодні обласна рада впливає на процеси? А хто губернатором у нас? А сьогодні обласна рада впливає на формування будь-якого органу, який відповідає за виконання накреслення в Києві? Та абсолютно ні на що. Для цього потрібна тільки одна зміна. Це випливає із того, що мають бути належні зміни до Конституції, де буде відсутній той дуалізм влади. Інформаційний простір. Мене дивує теж той факт, коли, наприклад, значить, показують про те, що треба допомогти учаснику АТО чи там хворій дитині, і тут же світське життя показують, значить, як вони живуть, і тут же потрібна відповідна сума 40 тисяч доларів, а тут показують сумочка за 50 тисяч євро. Розумієте, ну це насправді злить людей, бо це, я рахую, що це неправильно. Розумієте, коли йдуть такі речі в ефір, то я розумію, що це хтось має контролювати. Якщо ми сьогодні не будемо це контролювати, то дійсно люди самі собі задають питання, як це? Бабця з 1000 гривень віддає 100, побачила сльозами на очах, перераховує ті кошти, а ні, то несе в пошту. А тут звертаються, як то кажуть, відверто показують, як живуть, і це в цей самий час агресії Росії. Розумієте, тут це тут не стиковка така йде. Тому і люди наші зубожіють, звертають увагу, далі допомагають, а фактично вертикаль нічого не робить для того, щоб щось виправити. Я б сказав, не сказав, що нічого не робить, ви скажіть, що інформаційна політика змінилася. І навіть підручники, які сьогодні в школі, я їх бачив, вони тільки змінилися. Але ми дійсно один час були програли росіянам, сьогодні по-другому. Але ви подивіться, як світ став на захист України. І сказати, що уряд і президент нічого не робив, неправда. Сьогодні всі керівники, президенти західної країн Європи підтримують. І не тільки люди, суспільство, прості люди підтримують нас в нашому боротьбі з агресором. Робота проведена дуже багато. Да, багато недоліків є. І ми їх бачимо. І то, що корупція, яка процвітає на сьогоднішній день, дійсно неможливо тут сьогодні для одного хвору шукати 20 тисяч гривень, а сумочка 40 тисяч євро. Це неправильно. Але, шановні депутати, я вам скажу, колеги, чимало ми зробили в обласній раді? І ми багато зробили. Скажіть, скільки програми прийняли на допомогу учасникам АТО? Прийняли?
Я вам скажу, що і депутатські ми виділяємо, і допомога, і коштів не вистачало. Ми виділили кошти на утворення, створення реабілітаційного відділення в госпіталі Вітельвіні. Коштів не вистачало для обласної лікарні дитячої. Ми віддали ті кошти, і воно буде створено. Скільки хворих проліковано? Ні, я впевнений, що ні один хворий, який учасник АТО, він не платив гроші. Хіба договоровартість? І то ми шукали. Ми шукали, знаходили кругом, допомагали, збирали понятості, на фронт давали. 51 швидку допомогу відправили, з кадрами давали, ліки дали. І до сьогоднішнього збираємо і даємо. Так що багато чого зробили. Це дійсно патріоти. Волонтери, я би хотів подякувати волонтерам, які дійсно в самі важкі часи, коли був Іловайськ, збирали. Ми мішками ліки передавали, і харчі, і так далі. Я би не сказав, що багато не робиться. Так, да, ми програємо, ми ще багато чого не зробили, але я впевнений, що тільки разом треба робити. І скажімо, що на Хмельниччині ми, якщо ми бачимо якісь негаразди, не надається допомога воїну АТО, особливо інвалідам, то ми повинні разом стати і зробити все, допомогти. Будемо мати надію, що разом ми подолаємо все. Хочу побажати напередодні свята Дня Незалежності, Дня Прапора нашим українцям, що ми сильні, ми горді, і все в нас буде добре. Отож, слава Україні! Героям слава! З наступаючими святами! В ефірі була тема. Ми з вами прощаємося до завтра. І всього найкращого. Дякую, до побачення.